Вітаю, це «Акценти». У нашій студії сьогодні Юлія Кириченко, керівник проєктів з питань конституційного права Центру політико-правових реформ, експерт групи «Конституційна реформа» реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас. Вітаю. Із пані Юлією ми говоримо сьогодні про судову реформу. І який рівень довіри до судових органів зараз в Україні, і як ви можете його порівняти із тим, що робиться по світу? У нас, напевно, найнижчий рівень довіри. Дякую за це питання. На жаль, так. На жаль, так. В нас повністю довіряють суддям десь 1-2%. Ми провели соціологічне дослідження грудень 2015 року і по регіонах, але приблизно рівень довіри тут однаковий, що схід, захід, центр, північ-південь – це 1-2% повністю довіряють суддям. Про що це нам говорить? Говорить про те, що реформа не то, що назріла, зміни, не то, що назріли, вони вже перезріли. Ми починаємо згадувати випадки, коли суддів сажали в смітник. Якщо щось не робити, то народ почне робити сам. Це, власне, напевно, що цих 1-2% – це ті люди, які ніколи з цим не стикалися? Чи? Не знаю, ні. Буває, навпаки, статистика, що ті, що стикалися, кажуть, що вони довіряють. Тому що, якщо взяти людей, що біля судової системи, в судовій системі, вони можуть дати таку відповідь, оскільки ми знаємо, що в нас дуже великий рівень корупції, дуже великий рівень кругової поруки, політичних впливів. Тому, як правило, навпаки, люди системи кажуть, що вони довіряють. Тобто саме оце, що ви назвали, можна назвати основними причинами того, що люди не довіряють. Чи додається до цього ще щось? Да, основні причини – це корупція, залежність від політиків, залежність від олігархів, кругова порука. Оце люди при соціологічному опитуванні називають головні проблеми. І ми, як експерти, в принципі, з цим погоджуємося. Це дійсно наші головні проблеми в судовій системі. Це на різних рівнях, незалежно від того, чи це там... Можна сказати, що є різниця, більш високий рівень Верховні суди, там центральні суди, наприклад, Шевченківський, Печерський суд міста Києва, де попадають справи, пов'язані з політичними відносинами чи з якимись публічними особами, да, пов'язані з народними депутатами, урядами. Там, звісно, більше проявляються політичні впливи. На місцевому рівні, в інших областях, там проявляється кругова порука, місцева з правоохоронними органами і гроші. Ось 2 червня були прийняті зміни до Конституції. Як вони, власне, відобразяться на судовій реформі? Ці зміни ми довго очікували. Ми, громадськість, реанімаційний пакет реформ має 2 такі групи – конституційна реформа і судова, які намагалися максимально вплинути на формування змісту цих змін. І воно вдалося, бо судова система і влада дуже сильно опирається цьому. Люди, які в цій системі пристосувалися до неї, і в цілому їм вигідна ця система, да? Вони почувають себе добре. А от суспільство почуває себе погано. Тому зміни йшли складно, але вдалося досягти гарних змін, які можуть спрацювати на суспільство, на людину. От 2 червня це було остаточне схвалення парламентом змін до Конституції, треба було 300 голосів, це була певна складність, але їй вдалося добитися і завдяки, до речі, такому тиску і показнику суспільства, що воно не довіряє судовій системі, ми змогли добитися, що треба щось робити. Чому, власне, суть цих змін? Суть цих змін. Зміни ми оцінюємо в цілком позитивно і такі, які дають шанс для повернення справедливості в суди. Але не факт, що так станеться. Чому ми говоримо, що дають шанс? Перше, вони, основні такі акценти розставлю, вони дають можливість зменшити вплив політиків, це президента та Верховної Ради, на призначення суддів і на подальший кар'єрний ріст. До цього це дуже сильно залежало від президента і від парламенту. На 5 років призначав президент за поданням Вищої ради юстиції, а далі безстрокового обрала Верховна Рада. І, звісно, коли тебе, наприклад, ти працюєш 5 років, і ти розумієш, що через 5 років ти можеш залишитися суддею
лише у випадку, коли тебе обере Верховна Рада, то будь-яке питання, пов'язане з народними депутатами, політичними силами, ти не можеш обстрагуватися, це конфлікт інтересів, і вирішувати незалежно. Вдалося добитися, головне, що так реалізувалося на практиці, що суддя буде призначатися зразу безстроково. Скажу громадянам, по соцопитуванню вони цього не підтримували. Але це європейський стандарт, і це має бути обов'язково. Якщо ми приведемо на посади добропорядних суддів професійних, то вони, їхня доля на посаді не має залежати від кого. Якщо, від кого, будь-кого. Якщо так буде, то він не зможе бути об'єктивним. Вдалося досягти, що суддя зразу призначається безстроково. І визначальна роль тут надається Вищій Раді правосуддя. Це реформується Вища Рада юстиції, Вищу Раду правосуддя. Вона формує подання, передає президенту. І в цілому конституційні зміни передбачають, що президент лише формально підписує указ, а не може з своїх якихось мотивів відмовляти Вищій Раді правосуддя. Якось говорили і в інтернеті, і в соцмережах про те, що ці зміни депутати підтримали лише через те, що вже придумали, як собі на свою користь це використати. Чи буде можливо таке? Те, що депутати, там, політичні сили, сама судова система буде придумувати, як не оновлюватися і зберегти себе, це 100%. Що нам треба робити? Конституційні зміни – це певні такі загальні положення, які розвиваються в законодавстві. От разом з конституційними змінами була прийнята нова редакція закону про судоустрій і статус суддів. Ще треба інший, вони називаються імплементаційні закони. Новий закон про Вищу раду правосуддя, новий закон про Конституційний суд. І саме там вже деталізується. Що вдалося, що не вдалося? Дещо вдалося гарно прописати в новій редакції закону про судоустрій, дещо не вдалося. От, наприклад, щодо громадської ради доброчесності, добропорядності, вона приймає участь, коли в нас зараз буде оновлюватися судовий корпус, вона буде формувати суддівське досьє і давати свої рекомендації взагалі судді, які зараз на посаді, є доброчесними. Їхнє майно відповідає зарплаті, яку вони отримали, чи не відповідає. І їхніх родичів, напевно. І їх, да, звісно, їхніх родичів. Там дуже великі зв'язки прописуються. Але було погоджено між громадськістю, що їхні висновки, такі рекомендації будуть мати вплив, можуть заблокувати рішення цієї конкурсної комісії, яка була кінцево прийняти. На жаль, в кінці в парламенті ми отримали, що вони мають лише рекомендаційний характер. Та ми можемо говорити, що тоді вони можуть повністю ігноруватися, ну і на цьому рівні відбуватися не оновлення, а консервування цієї системи. Але вдалося зафіксувати і дуже гарні положення, які дають шанс. Наприклад, про те, що ми говорили, що треба починати з вищих судів реформу і там оновити корпус, а не як нас завжди, там найнижчі страждають, щось так дуже формально. Вдалося. До нового року має бути ліквідований Верховний суд і всі вищі спеціалізовані суди. Натомість, от за ці 6 місяців, буде сформований новий Верховний суд. На базі всіх цих судів, але навіть не зовсім на базі. І далі починається новий конкурс до нього. Можуть податися всі судді, які працювали в цих судах, на конкурс, але на загальних підставах. І плюс дається можливість подати людям з поза системи. Це науковці, які мають 10 років стажу в галузі права, і адвокати, які мають 10 років стажу як адвокатами. І от наша з вами задача зараз, якщо ми знаємо таких людей в університетах, адвокатів, доброчесних, добропорядних, просто їх благати, щоб вони, ну інакше нічого не буде, бо ці судді подадуться, щоб вони йшли на той конкурс. А далі пробувати забезпечити його чесне проведення. Якщо ми це зробимо і вищі суди оновляться, то це є великий шанс, що і апеляційний там теж буде оновлення, місцевий вже сам перейме інші практики гарні, да, які повертають справедливість в судову систему. Він вже розпочався цей процес? В цілому, так. Да. Оцей 6 місяців, цей термін вже почав йти. Нещодавно, тиждень тому, виходить, до нового року новий Верховний суд має бути сформований. Є якби і погана новина, в нас прописаний Вищий антикорупційний суд,
це новий буде суд. Але, на жаль, не вдалося зафіксувати в законі терміни. Коли нема терміни, до якого він має бути створений, там, як створений, то, як правило, він залишається в законі. От про це нічого нема, тільки написано, що необхідний новий закон про Вищий антикорупційний суд. Він нам дуже треба, бо ми сформували органи спеціальні, які будуть розслідувати ці справи корупційні. Але якщо не буде нового суду, це зараз так видно, що справи ці попадають в загальні в суди, але вони нічим не закінчуються. Якщо не буде сформований цей новий суд, на жаль, ми якби корупцію не поборемо. В цьому конкурсі можуть брати участь і всі старі судді, але вони так проходять на одинакових правах? На одинакових. Тобто вони йдуть на загальний конкурс. Вони мають скласти іспит, що дуже добре вдалося досягти. Вони перевіряються їхнє майно, чи відповідає вони тим статкам, яких в них є, якщо вони не можуть довести. І тут важливо. Раніше орган збирав і мав доводити, що ти отримав хабаря, що в тебе там, наприклад, там шикарна машина за хабар. Це дуже складно довести. А тут перекладається цей обов'язок на суддю, і він має сказати, за які кошти він купив там Range Rover. І це дуже-дуже позитивно, бо я розкажу вже зараз, як кумедно виходить. В нас є перетестація була, такі спроби судової реформи, яка не вдалася. І, наприклад, суддя при співбесіді говорить, ну, за які кошти ви купили там Лексуса? Він каже, я не знаю. І що ми робимо по законодавству? У нас не було можливості жодної. І єдине, що могла робити комісія, це направляти суддю на перенавчання фахове. Яке перенавчання? Щоб вона знала, як відповісти на питання, де в неї взялись гроші? Ну, просто кумедно було. Це вдалося зробити, і я думаю, що просто багато суддів можуть взагалі не йти на той конкурс, ті, які зараз є на посаді. А ці, які брали участь в цьому, бо про це був сюжет, здається, в схемах, як вони там відповідали на такі різні запитання, потім їх журналіст ловив і питав, звідки вони це все взяли. Вони теж йдуть на цей конкурс, так? Вони ці, які проходили піти перенавчання? Так, да, вони можуть піти, але той сюжет був не про суддів вищих судів. Ми зараз кажемо про суддів, вищих судів. Судді апеляції теж оновлюються трошки пізніше. І там теж можуть прийти люди з поза системи. Це теж науковці і адвокати, стаж роботи 5 років. Скажіть, чому не вдавалося оновити цю систему раніше? Різні спроби приймалися. Нам потрібно було саме поправки до Конституції, так? Так, да, нам треба було саме поправки до Конституції, тому що підстави звільнення в Конституції, порядок призначення суддів в Конституції, певне повноваження щодо переведення суддів із суду в суд, начебто це таке дріб'язкове, але коли воно вирішує долю судді, ти будеш в Києві працювати чи там ну, на периферії десь далеко, да? Це дуже вагоме питання, я думаю, суддя на нього зважує, ми ж розуміємо, що це ну, доля, родина є і інші питання. Це вдалося передати до Вищої ради правосуддя, але через 2 роки. Тут треба сказати, на жаль, президент України погодився передати ці повноваження лише через 2 роки. Ще потрібно якісь закони, поправки, щось для того, щоб очистити судову? Так, да, от є нова редакція закону про судоустрій та статус суддів, але конче необхідно прийняти новий закон про Вищий антикорупційний суд. Необхідна нова редакція закону про Конституційний суд України, бо разом з судами загальної юрисдикції реформується і Конституційний суд. І треба поправки до закону про Вищу раду юстиції, вона буде називатися Вища рада правосуддя, і там теж дуже багато новел. Ви сподіваєтеся, в якому часі це приймуть ці всі закони? В якому часі? Ну, дай Боже, щоб до Нового року справилися, але це такі більше оптимістичні. Це великі закони, треба тиснути, досягати того, щоб їх приймали. І тут зазначу, що ми не прихильники порушення процедури, як було, наприклад, 2 червня з законом про судоустрій і статус суддів, коли величезний закон, 160 сторінок, був внесений, наприклад, да, вівторок, а в четвер він був голосований в першому читанні повністю. І цілком очевидно, що народні депутати навіть не ознайомилися з ними, голосували за певними вказівками і іншими нюансами. Так, на жаль, судова реформа не має робитися, це має бути свідомий вибір, тому ми
Звертаємося і наголошуємо до президенту і політичних сил в парламенті, що наступні закони треба приймати з дотриманням регламенту. Ще кілька слів про те, чи має взагалі Україна шанси на те, щоб вдало провести судову реформу, який для цього потрібен теж період часу. За скільки ми зможемо це зробити, щоб це було дійсно ефективно? Я думаю, що треба розуміти, що це рік-два, не менше. І це буде можливо, якщо суспільство включиться в цей процес, от активне суспільство. Яким чином? Яким чином? Слава Богу, є можливість. Ради доброчесності. Треба активним громадським організаціям і місцевим, регіональним йти в ці ради. Треба дійсно робити таку агітацію до адвокатів і науковців подаватися на ці конкурси. Треба слідкувати журналістам, громадським активістам за те, щоб ці конкурси проходили чесно. Це як? В нас головне – це висвітлення подій. Ми бачимо, що це дає зараз результати, і суспільна думка впливає на політичні процеси. Я вам дуже дякую за розмову, пані Юлія. Нагадую, що сьогодні з нами була Юлія Кириченко, керівник проєктів з питань конституційного права Центру політико-правових реформ, експерт групи «Конституційна реформа реанімаційного пакету реформ». Це були «Акценти». До зустрічі!